Бути священником – це не просто справа всього життя. Це покликання, яке потребує щоденної наполегливості та цілковитої самопожертви для служіння Богу. У суспільстві існують стереотипи, що священник – це людина недільного дня, сконцентрована лише на справах церковних. Але хто він насправді? Його ми називаємо священником та отцем. Герой нашого сьогоднішнього відеоматеріалу – отець Василій Гук, священник духовного села Іза, що на Хущині, який разом із повсякденним служінням Богу займається унікальними ремеслами – церковною вишивкою та виготовленням одного з головних атрибутів одягу священника, а саме мітри. Спочатку, починаючи я, коли закінчив школу, потім вступив до Одеської духовної семінарії, то було у 2011 році, навчався, і коли літом оставався на послушанні, у нас в семінарії ми оставалися на півліта, і було багато свободного часу, коли можна було займатися ще якоюсь справою, не лише виконувати послушання, які нам в семінарії там благословляли. І мені якось прийшло теж там в Одесі в монастирі, батюшки були такі, які теж займалися вишивкою, мітрами. І зацікавило і мене теж сама справа. Хотів спробувати, як то. Хоча для себе, для свого батька хотів спочатку зробити пробну, якщо щось з того вийде, то. І одну як зробив, потім потихеньки пішло, і друг спросив, каже, можеш моєму там батьку зробити? Я кажу, звісно, не відкажуся. Виготовлення мітри – це кропітка праця, яка потребує багато терпіння та часу. Сам процес мітри, він іде довгий, тому що мітра спочатку сама форма, заготовка, її треба зробити теж. Потім вона висихає 2-3 дні, потім вишиваєш там кління, оці штуки, вони коли йдуть. То потім їх наклеюєш, потім одну, другу, і так по черзі 4, потім вони висихають, потім ці обратно висихають теж. Ну, воно процес для одної мітри потрібно тиждень. Самі тканини я заказую теж з Греції в більшості, так, щоб вони були качество хорошого. Більше замовляють то у нас. Наші священники з України, а так виготовляв мітри багато теж. За кордон Білорусі відправляв багато мітр, Молдавія, сусідні країни там відправляв, і Америку теж відправляв якось поштою, часто в Росію, Словакію теж робив мітри. Ну, багато куди, тому що священники в інтернеті, коли почав викладувати свої роботи там в інтернеті, там додавались друзі, питали там теж, то замовляли, потім адрес скидали і пошті відправляв їм. Найважливішим рішенням у своєму житті отець Василій вважає саме рішення стати священником. Коли вже займався мітрами, коли вже їх виготовляв, то в мене ніколи не переставало бути бажання, так як з дитинства. В мене теж тато священник, і в мене брати священники, у нас сім'я багатодітна, 4 брати, зі мною 5. І всі священники. І якось в мене бажання було з самого дитинства стати священнослужителем, але для мене не мітри, це не було притхновення, для, щоб стати, щоб прийняти сан. А наоборот, я горів бажанням, я люблю молитися, ходити в храм Божий, постійно з Богом якось перебувати. Мені Бог допомагає в моїй роботі, я дуже часто то замічаю. Коли навіть десь не встигаєш, не доробляєш, і воно все складається так, як тобі сам Бог подає в руки, щоб ти все змайстрував, як то потрібно. Серед особливостей виготовлення мітри є і обрання специфіки зображення святих та преподобних. На Закарпатті у нас частіше просять, щоб поставити наших преподобних Олексія Карпаторуського, сповідника Іова Угольського. А так, зачасту на мітрах ставляться іконки наперед Спасителя, справа Пресвята Богородиця, зліва Іван Креститель. Виготовлення мітри – це кропітка робота, однак, як каже отець Василій, для нього важливо, що і під час богослужінь, і в своїй майстерні він перебуває в постійній молитві, яка і супроводжує його по життю.